Вітаю, колеги стрілки і ті, хто цікавиться зброєю. Я спеціально примчався сьогодні в магазин зброї «Прапорчик» на січових стрільців 81, щоб показати вам доволі цікаву новинку, і поспішаю, тому що повинні приїхати її забрати. От в такому кейсі поставляється, м'який чохол поставляється, до речі, Springfield, чого? Armory Science 1794 року. Американська компанія, яка працює, випускає частіше всього карабіни, гвинтівки. Коротше, такий м'який кейс, а кейс ще в такій коробці приходить. Ну, коробка вам не треба, тому зразу відкриваю кейс. Ну, по-перше, пару кишеньок є, замочок. І в іншій кишені тут третьої генерації махпул на 30 набоїв. Тож давайте не будемо тягнути кота за вуса. Відкриваємо кейс і дістаємо ось такий от булпап. Булпап карабін. Зараз він зветься, звичайно, і на ньому вони навіть пишуть, що це Springfield Armory. Можна навіть подивитись зблизька, ось тут вказано, що це Springfield. Але насправді всі ми знаємо в більшості, що це булпап, розроблений хорватською компанією, і кілька років тому він був навіть на виставці «Зброя та безпека» в Києві, де я його тоді крутив у якості експонату на стенді цієї хорватської компанії HS, здається, називалась, і цей карабін називався VHS-2, щось там таке. От. І, до речі, з цим карабіном, коли я окрутив, навіть пропагандистський канал з РЕН-ТВ вставив шматок мого відео, де я був в кадрі. Можна? Ти, можна. Привіт. Ти вернешся? Так, да, зараз. Все, добренько. Боря, хто не впізнав, він просто не в футболці, а в курці був. От, коротше кажучи, пропагандисти назвали мене мафіозі, коли я крутив саме цей зразок. Ну, не будемо про мене, давайте перейдемо все-таки до поверхневого огляду. Зараз огляд, на жаль, я не розбирати нічого не буду. По-перше, тому що це вже штука продана, а по-друге, ну, я сподіваюся, що вони ще будуть. Що вони ще будуть, і ми подивимось. Так, до речі, в комплекті зразу показую тут. Модель називається Helion, хто не знав. В комплекті є прапорець, відстріл зразу, тобто людина просто забирає і все. Так, тут майстерня якась. Це ми відкладаємо кейс і будемо дивитись. Я візьму магазин для того, щоб можна було якось, ну, краще показати, як виглядає він з магазином. Шахта пряма, тож теж дивитися ми будемо його прямо. Ось такий вигляд має карабін. 20-дюймовий ствол, до речі, тому що в базі стандартно йде в районі 16-дюймовий, тут ствол 20-й, до речі, можна штикніж сюди ставити. Тут навіть прилив, здається, залишили. Стандартний баянет американський, як він там називається, М7 чи щось таке, коротше кажучи. От така от булочка, і давайте все-таки перейдемо трошки до більш детального огляду. Ну, зараз я спробую просто повкладуватись, тому що, по-перше, тут роздвижний приклад, ну, хоч трошки, але звернути увагу можна, що він розкладається буквально наполовину своєї довжини. Для булпапів роздвижний приклад – це, ну, доволі така, можна сказати, новинка, тому що він повністю складений. І особисто мені, наприклад, приціл я люблю, коли в мене близько встановлений. Тому що, ну, через проблеми з зором і так далі, то приціл я ставлю ближче. І ще класно, що тут планочка майже підходить до самого обличчя. І якщо його трошки розкласти, то він трошки довше стає. Зверніть увагу на руку, що тоді рука далі знаходиться, і можуть бути певні нюанси.
Ну, як бачите, магазин прилягає фактично до руки. Так, друзі, тут сталася така невеличка прикрість, що телефон мій записував тільки 5 хвилин, і всі інші 30 хвилин я просто трендів. Писала інша камера, але те відео на 35 хвилин я, мабуть, викладу окремо. А тут постараюсь все-таки коротенько далі розказати. Зараз пробіжусь уже по тому, що було, я розповідав, бо не пам'ятаю, що там було записано. Коротше, з точки зору зовнішніх параметрів, складний приклад здвигається приблизно на половину своєї довжини, десь сантиметрів на 4 може бути витягнутий і складений назад. Він трохи підпружинений, фактично він фактично відкривається сам підпружинений. Але коли складений повністю, то нема можливості підшічник підняти або здвинути назад. Тобто треба розкласти приклад, здвинути, я сказав, підшічник, і тоді можна трошки його підняти. Але коли ви складаєте приклад, підшічник стає теж назад. Ну, мені особисто, так як проблеми з зором, я близько завжди ставлю приціли, і тут планка підходить майже сюди, тому, в принципі, зручно, і сам підшічник, він зручний. По-перше, відбивач стріляних гільз, вбудований фактично в передню частину підшічника. Ну і по-друге, можна ставити якісь коліматори, оптичні приціли, доволі непогано. З приводу прицільних, планка тут алюмінієва, причому що... Ні, нижня частина наче... Ні, це повністю планка алюмінієва, вона, як бачите, на таких специфічних гвинтах, саморізах, встроєна в пластикову основу, а прицільні складані, тут і написано для не дуже розумних таких, як я, прес, тобто натиснути, піднімаються в різні боки мушка-цілик, і мушка тут діоптер до 500 метрів розлініяна, як то кажуть. Ось тут є позначка 1,2, потім можна, наприклад, поставити 3,4 і саме крайнє положення 5. А, і є 0, 0, до речі, є нулик, є п'ятірочка. Нулик взагалі великий отвір такий, що можна через нього повністю видно саму мушку, і можна навіть на близькі дистанції валити там 25 метрів і так далі. Складається теж, натискаємо трошки княпочку і складаємо. Отаким чином виходить. Далі. Порти для Quick Detach швидкоз'ємних антабок. Раз, два, три. І з іншого боку те саме. Тобто 6 QD антабок, по 3 на кожен бік, плюс є ось така трошки дивна петля спереду, вона, як бачите, двохстороння. Не знаю, що це означає, можливо, за неї теж можна щось чіпляти. Я бачив подібну штуку, до речі, у Хеклеркоха 416, у них прямо на газблоці там теж така петля. Хто я знаю, можливо, для стандартного ремня, тому що ззаду на прикладі ось теж є отвори, до речі, з обох боків, куди можна поставити якесь кільце і туди